Привет, друзья! Я рада всех видеть. Тебя, Линка, Лёша. Очень рада, что мы сегодня все собрались. Цель нашего выпуска сегодня – это собрать 150 тысяч гривен на коптер и на тепловизоры. Так что я реквизиты своей карточки оставлю здесь. Они будут весь выпуск для того, чтобы вам было удобно копировать. И QR-код тоже оставляю. Так что надеюсь, у нас все получится, ребята. Все в наших руках. ЗСУ мы нужны. Ну что, да, давайте, погнали. Давайте донатьте Мішель, бо це дуже потрібно. Це правда. Ми знаємо, що дуже багато хлопців, наприклад, у мене там, ну, ми також тут допомагаємо, але ми розуміємо, що у багатьох нема навіть броників. А зараз, якщо така стадія пішла, і зараз всі зараз поїдуть, як я знаю від своїх, що зараз навіть з Києва всі поїдуть туди у гарячі точки, в Маріуполь і усюди, тому давайте їм допомагати, бо це дуже важливо. Це дуже важливо, звісно. Кожна копеечка вважається. Льош, до речі, от ми з Мішкою так сталося, запрягли разом у відрядженні в перші дні війни. І вона розказувала про те, що в перші дні війни, я бачила, як вона з тобою спілкується, про те, що ти був дуже активним в Києві, ти допомагав, ти волонтером, тобто ти так якось зібрався. У мене запитання, чого ти взагалі не виїхав заздалегідь, тому що я знаю, в мене багато серед знайомих і серед друзів, дуже багато людей, вони повиїздили тупо за кілька тижнів, тому що майорила багато новин про те, що можлива війна. Ти був з невіруючих людей, чи це якесь таке свідоме рішення? Та ні, це свідоме рішення 100%, бо я знаю, що мені тут робити і що у мене є що робити. Я ж кажу, що ще з років Майдану, і я дуже з багатьма познайомився, і зараз там хлопці були, які у перші дні війни зі мною переписувались і зі мною зідзвонювались, і я розумію, що треба їм допомагати. Тобто, що значить, що дезертирить мені треба було, або дізнатись, як куди поїхати, ні в коєму разі. Я цього не буду робити і не раджу нікому, бо мені здається, що якщо ми громадяни такої прекрасної країни, як Україна, а якщо ти ще й хлопець, і якщо ти кудись там намагаєшся виїхати, чи що ще, це не до мене. Я так не буду, я одразу розумів, яка б там не була ситуація спочатку, я розумів, що я буду тут. В бейбі-боксах намагатись виїхати не будеш, як дехто у нас. Ні у дівчину передягатися, нічого такого не буде. Звісно, бо у нас є таке, у нас у всіх тут є місія. Ти бачиш, що багато хто поїхали, багато хто там якось намагалися виїхати, і ви бачите, що з ними. Ну, це просто клоуни і смішно. Коли там, я не знаю, там про Софію Ротару, там також її там хтось виїхав. І тут у мене дуже багато хлопців, які на кордоні стоять тут поруч з Молдовою, і вони кажуть, що такі є історії про ваших артистів, що це просто капець. Ось. Ну, це не зараз і не на часі. Зараз на часі нам допомагати тим, хто дійсно хвилюється і обороняє нашу країну, тому ми це все робимо для них. Тут я також для них і для своїх, і я ж кажу, що і у мене і кум також зараз, він пройшов підготовку і зараз буде їхати туди кудись туди напередок, як кажуть. Ну, з іншого боку, знаєте, от в нас велика кількість зірок, яким реально можна пишатися. Мені здається, що коли ти в Рашці дивишся на всіх цих клоунів, які підтримують Зет, а в нас тільки людей, які стоять там в теробороні, які постійно або йдуть до лав ЗСУ, не знаю, там Фагот, Женя Галіч, Андрій Хлин, ти просто дивишся і пишаєшся. Так що я думаю, що якраз таки хлопці з нашого шоу-бізу, це дуже круто, і ми вами пишаємось за те, що все, що ви робите для країни. Так що це клас. Да. Якщо знати мою історію, то у мене була ситуація, що у мене вийшов за день до початку масштабної війни. У мене була прем'єра фільму «Велика прогулянка».
Це в ту ж саму ніч було все. І ми тоді сподівалися, що ой Боже, а завтра вже повинен він піти в прокат, в кінотеатри, і ми думали, що дай Боже, щоб він зібрав все, і дай Боже, щоб він став популярним цей фільм. І потім я ж кажу, що ми десь розійшлися з усіма акторами, продюсерами, режисерами, одразу розійшлися десь о другій годині ночі. Ось, і у мене на ранок у мене був ранковий ефір на одному з телеканалів, де я повинен був промотувати фільм. Ось, і я трошки проспав. Зрозуміло, що ми гульнули. Була шапка. Десь о 7:00, да, у нас була шапка. Це правильно ти кажеш. Якщо хто не розуміє, що таке шапка, це збір усіх, хто працював над фільмом, тобто починає з гримерів, закінчує операторами. І тоді я прокинувся для того, щоб промотувати фільм і поїхати на один із телеканалів. І я дзвоню, я спізнився. Ну, я спізнювався, звісно. Я прокинувся. Не почув годинник і такий пишу менеджеру Віка, я їду, все та він. Вона мені каже, ти що не знаєш, що почалося? Я такий, що? Вона почалася війна, нас бомбардували і все інше. І тут у цей момент я одразу подзвонив хлопцям, які ще працюють з АТО. Військові, і я у них запитав, і тоді у мене вийшло, навіть якщо можна подивитися у мене в інстаграмі, я був нормальний настрій, тому що я виділа, у тебе був такий бойовий дух, і ти підтримував людей, щоб не було паніки, щоб вони держались. Умничка. Це правда, бо вони мені що сказали? У перший день вони сказали, ми знаємо, де звідки шелупасить. Ми знаємо, що там те, ми знаємо, хто і звідки, і як, і ми все відбуваємо, все добре. І тобто, і настрій у хлопця був нормальний. Ну тобто, мені сподобався, і тоді я одразу він каже: запиши відео своїм, щоб не було паніки. Я записав відео, па-па-па, Рєбзя, хлопці все знають. Ну, ви можете подивитися там. І потім десь через день я з ним сконтактував, і він мені сказав, що і зовсім іншу інтонацію, зовсім іншим голосом сказав: Льоша, так, давай з Києва трошки дуй там у тебе, якщо є у мами дача, то їдь туди. Забирай там своїх, і ну, якщо у тебе є можливість, там забери там ще когось. Бо у нас там великий дім, це під Києвом, це в Київській області, але все одно він каже: краще туди. І тоді я зрозумів, так, щось не так, щось не дуже добре, бо його інтонація, його настрій бійця був зовсім інший. І ось, і потім ми приїхали, і я потім зрозумів. Десь ми там були тиждень, і я потім зрозумів, що ми не можемо просто так сидіти. Ми пішли у місцеву тероборону, де була черга десь, ну там, я не знаю, 50 хлопців. Знаєш, ну кажуть, що потрібно такі черги, що треба було дати хабаря, щоб потрапити в тероборону. Ось це і попав, але я просто, ну, це не була у мене районна там на Оболоні там або на Осокорках. Я, ну, це все було вже в Обухівській області, в Українці, і тому ми туди поїхали, я кажу, ну, тобто всі ж не розуміли, що робити далі. Я побачив там, хтось пішов в тероборону, хтось там туди, десь там калашникови роздавали на Оболоні у мене, і мій кум там, він пішов, записався. І я такий, блін, ну я ж не можу просто так сидіти, що відсиджуватись? Потрібно щось якось зрозуміти, що коїться. І тоді я пішов туди там в Українці, пішов туди до тероборони, простояв в цю чергу, мене там хтось пропустив. А потім, коли вони мене побачили, зі мною було ще парочку артистів з мозгів, ось, і вони нас побачили, вони сказали: так, пацани, ну, по-перше, вже у нас тут перебір, і у нас тут вже все є, і всім все роздали, тому давайте так. Ну, чесно кажучи, ну, вам треба робити свою справу і допомагати нам. Якщо ви хочете волонтерити, волонтерте.
Але ну, ви нам не потрібні на блокпості тут стояти, просто, ну, там, просто стояти і дежурити, і все інше. Потім я подзвонив своїм пацанам знову ж таки в ЗСУ, і вони сказали: Льош, ну ти що, серйозно? Ну що ти будеш там робити? І потім я зрозумів, що треба волонтерити. Треба, якщо ми, як публічні персони, ми можемо якось допомогти, і нам є якась довіра. Мішель молодець також да. У цьому плані. І ви молодці, і ми зараз молодці, що ми це робимо. Тобто краще бути так. Бо зараз, якщо б я стояв десь на блокпості або десь стояв з автоматом, то ми б зараз не робили цього ефіру. Бо це неможливо. Конечно. Було. Адекватні люди, які розуміють, що у кожного є своє місце, своя місія, і кожен має займатися тим, що він вміє. От, наприклад, ти можеш навчитися зараз за 2-3 дні використовувати цей автомат. І все, ну, я не думаю, що ти будеш його використовувати так вправно, як хлопці, які вчились цьому 10 років. І знаєш, як сказав навіть Арестович там у своїх заспокійливих відео, чуваки, зараз людина, яка знає свою професію, умовно, там, хороший айтішник або будь-яка інша професія, він буде вправнішим на своєму місці, ніж він буде там заважати хлопцям на передовій, просто тупо бігаючи і не знаючи, що робити. Так що це дуже важливий меседж. Це правда. Да. Це правда, бо я ж кажу, що, і як і Арестович каже, і всі, у мене зараз кум, Марчі, ти його знаєш, Мішель. Він зараз проходить підготовку. Він пішов у перші дні туди, і зараз він проходить підготовку, а потім їх направляють туди у гарячі точки. І що мені пояснили мої хлопці з ЗСУ, які його не знають, але все одно треба йому було мені сказати, що ось така гарячка помсти, волі нашої, ось і все інше, це іноді не дуже кльово, якщо такі хлопці, як Андрій мій, мікум, як Марчі, то йому треба притримати коней, тому що саме такі, як мені пояснили, саме такі хлопці, які вириваються, і вони хочуть там помсти, і хочуть зробити, ну, тобто у них є такий фанатизм до цього, що це не дуже іноді добре, тому що треба мати правильний настрій, спокійний, слухатися своїх командирів, бо чесно кажучи, що ми зараз навіть дивимося на цих всіх патріотів, які там їдуть до нашої країни, орків цих всіх, то вони якраз і є і пушечне м'ясо, як називають. Тому що вони такі, ми тут бандерівців вбиваємо. І тому вони всі лягають. А нашим хлопцям треба тримати правильний бойовий дух, але правильний. Не фанатичний. І все одно я думаю, що все одно, що там є такі люди, які можуть правильно всіх направити, але все одно я хотів це сказати, якщо хтось збирається там піти, і хтось збирається піти в ТРО, і всі, хто нас чують, щоб не було ось такого фанатизму, бо всі військові, які з гарним досвідом, вони мені всі кажуть, що трошки попускати таких хлопців, як мій бойовий кум. Ось. Це правда. Я десь навіть, знаєте, читала пост про те, в чому відмінність там, типу, між Росією і Україною. І, ну, це факт, в них багато людей, в них реально там 110 мільйонів там населення. І вони використовують свої ресурси, ну, дуже тупо. Скажуть, як Льоша сказав, це пушечне м'ясо, яке, зараз бандерівців будемо вбивати. А наші хлопці, оскільки у нас ресурсу менше, ми повинні його зберігати. Ми потрібні нашій країні з холодним розумом, не поспішати, не робити зайвих рухів. Тому що в Росії ті солдати, які йдуть на передову, навіть командири, там ставляться до них так, що це хвилина чи дві, чи три просто людського життя, яке, ну, трішки відволіче. В нас ставляться зовсім інакше до наших хлопців, тому реально, я сподіваюся, що твій меседж почули, твоє звернення, і всі будуть вбивати орків з холодним розумом. Це правда, бо вам всім треба, і всім хлопцям нашим треба повернутися живими, і до своїх сімей, і до своїх дітей. Це дуже важливо. Ну, а ми зараз робимо те, щоб їм допомагати. Ми
я дуже вдячний вам, дівчата, що ви це робите. Я знаю, що Мішель з першого дня мені написала, давай якось щось робити, і скинула мені картку. І я думаю, ну кльово, що навіть якщо Мішель опинилася там, десь, де ти була там? Я була, ми в місті застряли з Аліною, з командою з Орел і Решка в Лісабоні. Ні, почекай, в Райці, коли почалося, ми були в Африці, ми були в Тунісі, вже потім, в Африці, так? Да. Потім ми долетіли. Тож ми ще могли застряти в Африці, понимаешь? Ні, ми тішились, що вже, що на імені Африка. Да. Ходити вдалекі, це дуже тяжело. Так що, спасибо, Льошка, да. Ну, якщо да. Що, а якщо що, що, то я вам скажу, як що воно все є тут. Ну, слухайте, я зараз на Західній, перевіз маму, перевіз чоловіка своєї сестри, ми з собакою тут. Дякую дуже Хмельницькій області і Кам'янець-Подільського, у нас дуже багато тут друзів. І я ж кажу, що далі, що в мене вийшло, що я подумав, так, второго не беруть, туди не беруть, треба їхати і щось робити. В Києві, зрозуміло, дуже багато волонтерів, і там все схвачено. Але ми розуміємо, що на Західній Україні дуже багато є і волонтерів, і звідси все їде, наприклад, якась гуманітарка, щось ще інше, тут склади і все інше. Тому і мене запросив Вася Напільник, який з гурту New School, якщо хто пам'ятає, ми ще в 2006 році. Це наше дитинство. Це наше дитинство, правда. І Васька молодець, і він сказав мені, приїжджай сюди, тут є що робити, тут є з ким правильно комунікувати, якщо ми хочемо волонтерити і робити гарну справу. Тому ми приїхали сюди. Ось, і ми одразу зв'язалися з усіма волонтерами тут у Кам'янці, в Подільському, і зрозуміли, що немає ніякої логістики, нічого нема. Тобто тут, наприклад, є ТРОшники або щось відправляється, і якщо навіть казати про обід, то тут один ресторанчик маленький там привозить їм всім їжу, і через 2 хвилини інший привозить. Потім поміч також так іде. І тобто треба було якось організувати логістику якусь, чи просто їх всіх скомпонувати разом, щоб вони працювали як одне ціле. Бо це ж все про Україну і про волонтерство, і про любов до наших військових. Тому і ми це зробили, і дуже кльово вийшло. Але ще я подумав, ну окей, всі допомагають військовим. Але є ще і діти, і ми їх побачили у цій кафешці, тут є така кафешка в Кам'янці, Затишок. І я побачив іграшки у перший чи другий день, коли я приїхав. Я побачив іграшки, які просто лежать. Я Андрію, який хазяїн цього закладу, він сказав мені, ну це просто діти приносять, діти місцеві приносять дітям, які там переселенці, сім'ї, вони приносять ці іграшки, щоб вони їх забирали, бо ми розуміємо, що у багатьох дітей, у багатьох сімей не залишилось не тільки дому, а і базових речей. Ну вони реально тікали просто базових речей. А головне, що для дітей, яким там 6, 7, 4, 3 роки, у них немає іграшок, і це діти приносили. Для всіх переселенців у цю кафешку приносили іграшки. І потім у нас з'явилася ідея, що давайте якось зробимо якийсь такий івент, який може там розвеселити трошки дітей, щоб вони познайомилися, щоб вони познайомилися з місцевими дітьми, щоб вони обмінялися іграшками, щоб вони завели нових друзів. І ми зробили на наступний день, ми зробили одразу такий івент і подумали, що як його назвати. Ми назвали його «Діти дітям». Бо це не про нас, це не про зірок, не про зірковий десант, який є. І, ну, тобто тут якісь артисти є і були, і потім ми поїхали в інші міста, і там знайшли, і там, і нам в Хмельницькому був Віпідан. Потім до нас приїжджала тут Леся Нікітюк. Але перший день був такий просто, що вони мене впізнали, я вийшов до них, і був Саша Крівошапка також. Ми вийшли і просто сказали їм, що ви повинні, ну, просто знайте, що ми тут, ми з вами,
і тобто телевізор переїхав вже до них вживу. І для них це було дуже важливо, бо для них, наприклад, коли вони були там, багато хто із сімей потім мені розповідав, що ми бачимо в інтернеті зірки, ви записали відео і все інше, і ми дуже переживали, що це все таке фейкове, і ну хто там, хто де є. А я кажу, то для того ми і приїхали до вас, і ми з вами, тобто я обіймався з дітьми, я обіймався з мамами, і з батьками, і з татками. Потім Юля Сахневич також сюди приїхала, і ми зробили їм танцювальний майстер-клас. Тобто не було ніякого концерту, але все одно ми зробили їм невеличкий фан. Місцеві ресторани давали їм смаколики. Тобто, те, що ми робили те, що треба було для того, щоб діти відчули себе знову ж таки дітьми. Дітьми. Это очень важно сейчас именно поддерживать детей, потому что, как ни крути, они, мне кажется, хотели этого, не хотели, они так повзрослели, и все равно дети должны оставаться дети, у них должны быть мечты. И я знаю, ты подарил пианинку одной девочке, Алисе, да? Ты да? осуществил ее мечту, да? Что это за история, Леша? Да, подарил. Розкажи. Це історія була вже. Ми зробили п'яту таку акцію. Діти дітям ми зробили і у Львові. Вона була зараз наразі вона наймасштабніша вийшла, бо там було 1700 чи 1500 дітей. Я не буду брехати. Це не рахує батьків. Було дуже багато людей. Я дуже вдячний всім, хто нам допоміг. Знову ж таки, почалося все з Сергія Гамалія, військова адміністрація Хмельниччини, а потім він зв'язався вже із львівською адміністрацією, і нам дозволили зробити такий івент. І там же я почав шукати тих, хто надихає дітей, артистів, хто там є. То там тіктокерів, і я знаю, що і потім мені сказали про те, що є невеличка така акція у Роксолани «Здійсни мою мрію». І я сказав: так окей, давайте сюди Роксолану, і ми будемо здійснювати мрію дитини, і ми об'єднаємось і зробимо це разом. І тому приїхала ця дівчинка, і ми разом. З Роксоланою та разом з Мозгі груп від нас усіх Мішель подарували їй синтезатор. Чула. І дуже кльова історія, тому що я подумав: давайте виберемо когось, хто до мене ближче. Наприклад, я маю на увазі по мрії, і у мене була мрія, коли мені було 10 років, щоб мені подарували синтезатор. І мені батьки подарували його, і з того часу я почав робити музику. Тому воно дуже все кльово зійшлося. По-перше, мені здається, що коли з дитиною трапляється така історія, це може бути такою штукою, яка буде вести по життю, тому що він буде згадувати, а мені в дитинстві позитив подарував інструмент, і він буде сприймати це в принципі як історія, яка штовхає до розвитку. Знаєш, він тепер дитина не може тепер тебе підвести, вона буде згадувати, а я буду прославляти Україну. Так що такі мрії в дитинстві вони врізаються. Найбільше. Сорі, одразу запитання, бо я побачила сьогодні уривок «Боже, яке кончене!» Я вже послухала, скачала. Скажи, коли ти встиг це зробити? І як це було? Слухай, я привіз сюди студію, бо у нас в перший день, Мішель може навіть не знати, але я тобі розкажу, Мішелька, у нас поруч біля студії у перший день збили літак. І уламки літака впали десь поруч з нашою студією. Ось, але я виїхав раніше, тому студія залишилася. І, мої монітори, мій комп'ютер, все, що в нас є там, мій мікрофон. І потім через тиждень десь я подзвонив хлопцю, який там в ЗСУ, і у нього був там його тобто, у нього вихідний був. І я йому кажу: давай залітай на студію, забирай це все, а потім я зрозумію, як це все передати мені.
тому що я зрозумів, що треба робити щось. Не просто тут волонтерити і робити ці акції, але музика повинна жити. Вона повинна бути. Да, і тому зараз, слава Богу, у мене все є, все перевезли. І що потім? Мені Дурнів написав, я йому написав, що дуже кльова група у тебе, Боже, яке кончене в Телеграмі, бо ми розуміємо, що зараз новини і все це інше, воно грузить. Дуже сильно. І новини, і все це інше, і тому такі групи, як Боже, яке кончене, вони якось тебе підіймають духом трошки гумористичним, і особливо, коли ти бачиш, що це російські блогери, які там ридають, і я навіть зараз коментарі читав, що ми всі ми всі тащимося від того, як вони там воють, вот. І тому я подумав, що це гарна ідея. Він каже: давай джингл для моєї групи. Я говорю: давай. Боже, яке кончене. І ми так і зробили. Вона трошки затрималася, але все одно вийшла. І зараз це прикольно, що дуже багато людей долучилося. І дякую і Ірі Горові, і усій нашій команді, бо я не знав, як її випускати правильно, і як це все зробити. Ми всі там поразі, йолки-палки, вибачайте. Звісно, і тому це було складно, але ми всі спрацювали кльовою командою, і дуже вдячний Дурньому за підтримку. І я думаю, що зараз воно розірве всі ватні мізки, і думаю, що А нашим буде приємно, бо я розумію, що є треки, які можуть бути дуже, знаєте, такий настрій, це зрозуміло, що патріотичні треки і все таке, і дуже багато є такої емоції бойової, але мені здається, що трошки гумору в музиці у нас зараз не вистачало, тому я і вирішив, що це буде перший трек. Такий, який я випущу, і він буде трошки підіймати наш настрій. Твой, кстати, первый сольный трек. Я тебя с этим хочу поздравить. Я знаю, как долго к этому шел. И знаю, что у тебя есть очень много классных песен еще, которые очень надеюсь, что выйдут. Но все равно с первым треком сольным тебя, Леш. Дякую, Мішель. Я взагалі хочу сказати, що такий позитив, знаєш, який ти подарував треком «Боже, яке кончене», це дуже важливо, тому що зараз новини, кількість цієї інформації, коли ти читаєш, дуже складно залишатися на плаву. Як, скажи, Льош, ти захищаєш свою психіку, як ти не здаєшся, тому що перші дні, коли у всіх була паніка, але настрій бойовий теж, що ми скоро їх виженемо і наша Україна буде вільною, то зараз вже десь близько 60-й день війни, я не пам'ятаю точно, як, сорі, треба якось опановувати себе і навчитися жити в новому ритмі, в нових реаліях. Що ти робиш для того, щоб залишатися в нормальному стані? Я не скажу, що ми всі в нормальному стані. Це для усіх нас, для кого завгодно. Я ж кажу, що мені здається, що для кого завгодно це все ненормальний стан. Але ми вже все це прийняли, і я ж кажу, що бачачи, як ці сім'ї, у Львові було дуже багато людей з Маріуполя, і коли ти бачиш кадри з Маріуполя, і розумієш, що це реалії їх, і там навіть нікуди повернутися. Якщо ми можемо казати там про інші міста, то Маріуполь – це просто жесть. І коли ти бачиш посмішку дитини, коли ти бачиш посмішку її батьків, у яких нічого вже нема. І нам... Я думаю, що мені, як киянину, і моїй сім'ї трошки більше пощастило. Не трошки, а мені пощастило. Більше, ніж їм. І ти розумієш, і ставиш себе на місце цих людей, які втратили все. Хтось там починав будувати
своє життя, хтось починав будувати свою сім'ю. І тут просто їм все обламали, просто зруйнували для них все. І мені здається, що просто те, що спонукає робити щось і робити ці акції дітям, робити пісні, це тільки наші люди, які дійсно потребують якоїсь емоції, але ну, позитивної емоції. Так. І це спонукає мене жити далі. Я хочу, щоб наше майбутнє, ці всі діти, вони, дай Боже, щоб вони це швидко якось забули. Вони зрозуміло, що ми всі не забудемо, але я маю на увазі, щоб вони просто зажили нормальним життям. І це нормальне життя хоча б трошки налаштувати їх на це наша місія. Це місія нас, артистів, трошки побажати їм чогось гарного, обійняти їх, давати ці такі ефіри, побачити Мішель, посмішку, красиво. Це все для них важливо. І ну, ось те, що тримає мене в тонусі. Я розумію, що діти – це наше майбутнє, яке буде відбудовувати цю країну. Я, знаєте, мені здається, що це дуже важливий меседж, дуже важливий посил, і я дуже пишаюсь тобою, Мішелька, дуже пишаюсь тобою, Льош. Дякую, що ви робите це для наших дітей, для нашої країни, і я думаю, що саме завдяки таким людям, як ви, дитинство дітей, навіть які постраждали, навіть які виїхали із своїх домівок, ці травми, вони заживуть завдяки тому, що робите ви. Я хочу нагадати, завдяки чому, заради чого ви зібралися, Мішка, нагадай, будь ласка, нашим глядачам. Да. Ми збираємо 150 тисяч гривень на коптери і на тепловізори. Тому реквізити, мої карточки, Монобанк, вони тут, в екрані, і QR-коди, так що ви з легкістю можете прямо зараз донатити, скільки ви можете. Я знаю, що зараз у всіх денежные средства заканчиваются. Но если чуть-чуть поднажать, даже копеечка. Недавно мне скинули 20 копеек, и оно так помогло, ребята, я вам честно хочу сказать. Я просто улыбалась внутри от того, что люди просто это делают. Вот. Так что спасибо вам огромное. Это правда, украинцы непереможні. Я дуже всіх прошу. Я знаю, наскільки зараз військовим потрібна наша допомога. Якщо зараз наш президент прохаю усіх для тяжкого, як це правильно сказати, озброєння, але все одно у нас є дійсно хлопці, є дійсно ті наші герої, які зараз ще поки не оснащені усім, чим треба. Тому, друзі, дуже всіх вас просимо, будь ласка, відгукнутися і щось закинути нам. Будемо дуже вдячні. Ребят, дякую вам за ваш час. Дякую за те, що ви робите для нашої країни. Слава Україні! Героям слава! Обіймаю вас! Слава. Дякую дуже! Дівчатки, я вас зараз обійняв, усіх обійняв вас також, але після перемоги, я думаю, що ми точно все це зробимо. Дуже. І обіймемо кожного нашого українця. Таке задрочене! Яке кончене!